ідеальної конституції не буває. Тут ключове дотримуватися хоча б тієї, яка є. Тому що коли конституція написана добре і багато чого гарантовано, і право на працю, і право на освіту, і право на охорону здоров'я, і право на повагу до прав людини, і право на достойний заробіток, щоб в людей була зарплата, а не такі зарплати в нас у бомжів в Німеччині, Франції, більші допомоги, ніж у нас зарплати для працюючих людей. Але всі ці права не виконуються. Чому? Тому що не працює економіка. Тому що перетворили Україну на велику свалку, бомжатник, куди завозять імпортних хлам усякий, виводять мільярди доларів, а потім ці мільярди нам вже позичають під драконівські умови. Підвищення цін на газ, продаж землі, підвищення пенсійного віку і усяке інше. Тому ключове для того, щоб працювала Конституція, щоб дотримувались права громадян, це економічний розвиток, радикальна зміна економічної політики. Що ми і пропонуємо? Промисловий пакет реформ для модернізації промисловості, щоб не сировиною торгували, а готовою продукцією. Державна підтримка для аграрного сектору економіки, щоб у 10 разів більше сьогодні заробляти, ніж заробляємо сьогодні. Розвиток реанімації внутрішнього ринку. Для прикладу, комбінат Ілліча металургійний в Маріуполі 87% своєї продукції поставляє на експорт. Чому? Тому що на внутрішньому ринку немає попиту. Хоча ми унікальна країна, яка має величезний ринок, який потребує капіталовкладень. Жодна інша країна, так як ми, не потребує ремонту доріг. Ось вам масштабні інфраструктурні проекти, які запускають десятки напрямків в нашій економіці. Жодна інша країна не потребує масштабної реконструкції житлово-комунального господарства, оновлення рухомого парку, тролейбуси, трамваї, вагони тощо. Жодна інша країна не має такого запущеного житлового будівництва, коли в нас хрущовки стоять, і їх всі надо зносити, будувати нове житло, не розберігаючи сучасне, і вирішувати проблему мільйонів людей, які не мають житла, в першу чергу молодь. Для цього, і це головне все, це запуск економіки. А нам кажуть, ви торгуйте землею, ви торгуйте сировиною, лісом, металоломом, зерном, а ми вам дамо кредит, якщо ви ще виконаєте умови, що станете там і будете когось в задницю цілувати. Ну, вибачте, бажаючих немає. Може, не нинішня влада маріонетки хочуть, а я не хочу, щоб нас принижували. Я хочу, щоб ми самі заробляли, а не нам будуть ходити позичати. Тому Конституція – це ключове для державного устрою країни, щоб порядок був в країні. Сьогодні бардак. Сьогодні немає влади, немає відповідальності. Прав той, у кого є десяток мародерів у балаклавах, у кого є зброя, у кого є там мішок грошей, що він може купити. Нема справедливості в судах, немає влади і немає захисту закону. Тому ключове для економічного відновлення країни – це відновлення порядку, відновлення влади. І тому я пропоную, от нам кажуть, парламентську республіку, канцлера, там, прем'єра і так далі. Я вважаю, що це для України в нинішніх умовах не підходить. Я пропоную по-іншому змінити Конституцію. Я, наприклад, ліквідую, запропоную громадянам, і впевнений, що вони мене підтримують, ліквідувати посаду прем'єр-міністра. Чому саме? Щоб за американською моделлю. Хай президент очолює виконавчу гілку влади і буде главою уряду. Це скорочення чисельності чиновників, це прибирання центра протистоянь, тому що сьогодні прем'єр, президент, парламент, як лебід, рак і щука, вони борються за власні кишені і за власні повноваження. Але вони не борються за розвиток економіки, за підвищення зарплат людям, пенсії, за Україну. Америка – найбагатша країна, найпотужніша. Там прем'єра немає. Всенародно обраний президент очолює виконавчу владу. Я пропоную, щоб в нас було те саме. Я буду очолювати уряд, я скорочу його чисельність, а крім того, скорочу до 200 чоловік чисельність депутатів Верховної Ради. Якщо вони не підтримають ці ініційовані зміни до Конституції мною, я винесу їх на референдум. Проведу референдум за 3 місяці і народ вирішить замість депутатів, які, понятно, самі себе скорочувати не хочуть. Але в сьогоднішніх умовах, коли нам пропонують парламентську республіку, слухайте, вони на роботу не ходять, їх немає на роботі. Ні в середу, ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в вівторок. 100 разів їх треба звати, щоб вони проголосували за якісь важливий закон. Як їм можна дитину свою довірити? Як їм можна майбутнє своєї країни довірити? І тому парламентська республіка – це гниле політичне болото, де ти не знайдеш крайню і не знаєш, з кого спитати. А я хочу, щоб в країні був відповідальний, щоб кожна людина знала, що з президента Ляшка треба питати і за пенсії, і за зарплати, і за оборону, і за міжнародну політику, і за відновлення миру в країні, і за ціни на ліки, за все на світі. Але водночас має бути парламент із сильними контрольними повноваженнями. Тобто, щоб на посаді президента не було узурпатора, диктатора,
Один із перших моїх законів, який я внесу, це закон про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, щоб дати парламенту контрольні повноваження. Як у тих же США. Президент – глава виконавчої влади, сильні повноваження, але парламент має сильні контрольні функції. І може і процедуру імпічменту почати, і викликати на комісії будь-якого чиновника, і стежити за ними, і вимагати відповідальності. Отаке відновлення, по-перше, скасування кількох центрів впливу, друге – відновлення балансу у владі, третє – відновлення вертикалі, жорсткої, але справедливої вертикалі влади, дасть можливість ґрунт, фундамент для економічного зростання. Там, де хаос, там, де бардак, там, де у рейдери віджимають землю, майно і так далі. Який інвестор сюди прийде? Хто сюди принесе гроші? Найдіть такого дурака, який принесе гроші, щоб завтра його забрали, і потім він ні в судах, ніде не знайде справедливості. До речі, за суди. От нам сьогодні влада вішає лапшу на вуха, що провели судову реформу. Ну, кожен, хто стикався з цими паразитами, кожен знає, що справедливості в судах майже не знайдеш. Це як днем з вогнем. Тому я вважаю, що ключове для відновлення, для реальної боротьби з корупцією, для відновлення справедливості в судовій системі, це спосіб обрання суддів. Чому там сьогодні нема справедливості? Тому що їх призначають, хабаря занесли, підписали указ і в чиновницькому кабінеті вирішили, хто буде суддею. І вони служать тим, хто їх призначив. Тому я пропоную обирати суддів всенародно, як депутатів, як президента. Йдуть люди на вибори, обирають суддів. Потім, щоб була можливість їх відкликати, якщо вони порушують закон. І таким чином це дасть можливість контролю народу за суддями і водночас відновлення справедливості. Тому що коли суддя знатиме, що його ногою під зад попруть, як тільки він буде порушувати права людей, він уже буде служити не чиновникам, які його призначають, а буде служити громаді і буде служити закону.